Про конфлікт між забудовниками і мешканцями щодо будівництва двох житлових будинків з дитячим майданчиком та підземним паркінгом на вулиці Шептицького, 7 у Чернівцях, який триває ще з 2007 року, не знає хіба що ледачі. По сьогоднішній день йде спір за територію. У зв'язку з цим було зібрано робочу групу за участі забудовників, юристів, депутатів та представників від міста, громадських діячів, журналістів, щоб дійти консенсусу в даному питанні. То що в нас є? Мешканці, які на місці, їх турбує їхнє житло, бо воно може там зруйнуватися чи ще щось, але це, можливо, потрібно додатково досліджувати, я не готовий це стверджувати, це те, що я почув. Це школа, діти, стосовно майданчика. Починається від міської ради, тож де вокзал, знаходиться насипні ґрунти, тобто це такий вертикальний був спуск. І в свій час австріяки, румини насипали перпендикулярно від метру до 25 насипних ґрунтів і на тому будували оці вулиці, які знаходяться перпендикулярно, тобто цей провулок Турецький, Шептицького, тобто ці вулиці і вниз, вони всі знаходяться на насипних ґрунтах. І він сказав, пройшло би 300-400 років. Це не має значення, кажуть, коли йдуть насипні ґрунти, вони не мають тої міцності, він там дав заключення про це, ми це читали. Одне з питань, яке турбує мешканців, чи матимуть після будівництва дитячого майданчику їхні діти доступ до нього. Хоч забудовники переконують, що жодних парканів чи брам під ключ ставити по його периметру навіть не планували. І тут є сквозний прохід. Є, да. Сквозний прохід на дану територію. Сквозний прохід сюди, сквозний прохід сюди, сквозний прохід тут. Розумієте, то не є закрита територія, то не є концлагер. І давайте знайдемо рішення, якщо ми бачимо, що якимось чином зобов'язати юридично, щоб цей майданчик, якщо ми говоримо про те, що він повинен бути, щоб забудовник його збудував і передав на користування міста, громаді, школам. Ми перенесли ще на слідуючу комісію до завершення, але я сьогодні побачив, що нема конфлікту, як такого, люди готові до конструктиву, як мешканці, як забудовники. І я думаю, що як депутати міської ради, як керівництво міської ради, секретар і юридичний відділ нарешті повинні допомогти вирішенню цього питання, взяти на себе відповідальність. Забудовники не можуть зрозуміти недоброзичливої позиції мешканців, оскільки переконані, що підземний паркінг та дитячий майданчик на місці занедбаної на сьогоднішній день території навпаки повинен стати приємним бонусом для жителів вулиці, а також для учнів сусідніх шкіл. Більше того, по сьогоднішній день ця територія взагалі ніяк не облаштована для дитячого дозвілля, а просто пустує. Вже досить тривалий термін часу, школярі оточуючих шкіл не мають можливості займатися на свіжому повітрі. Забудовник, у свою чергу, взяв зобов'язання належним чином облаштувати даний спортивний майданчик, що дасть можливість саме забезпечити цю нагальну потребу для містян міста Чернівців. Немає можливості розпочати будівництво у зв'язку з тим, що на сьогодні існують певні обмеження з боку Чернівецької міської ради щодо забудови вказаної земельної ділянки. Так, на розгляд чергової сесії міської ради поставлено питання щодо поділу вказаної земельної ділянки. Звичайно, що це бентежить забудовника, який упродовж майже 14 років користування земельною ділянкою вніс до місцевого бюджету понад 1 мільйон гривень орендної плати. Поніс значні витрати на розробку проєктно-кошторисної документації, залучив кошти містян для будівництва вищевказаних об'єктів. Також на території майбутнього будівництва забудовники планують відновити приміщення під спортивні секції для дітей, яке на даний момент в досить занедбаному стані та давно потребує капітального ремонту і оновлення. У нас є оренда приміщень по вулиці Шептицького, 23, у нас є два зали, але цього в наших буднях цього недостатньо. Ми би хотіли побудувати спортивний зал, який би більше міг вміщувати і більше був сучасніше для такого виду спорту, як рукопашний бій, бо у нас є значні здобутки. Ми представляємо нашу державу на міжнародному рівні. Цих приміщень нам вже стало замало. Хотіли би, щоб нам ще відділ освіти, наше місто передало приміщення занедбаному стані. Ми готові з меценатами, які побудують спортивний зал, то ми беремо на себе, ми самі хочемо зробити. Наша проста така меседж простий, просто не заважайте, дайте нам можливість, ми зробимо самі.